Такі настрої, що вони не хочуть просто стоїти, а хочуть щось робити. Зачиналося просто як мирна демонстрація, але вже з тягом часу то переросло до революції. Взагалі до революції тут була, як я розумію, столова. От. Зараз тут склад. Скоро буде польова кухня, будемо застосовувати там крупи, вермішель, готувати супи, можливо, гарячу їжу. Зараз самий ходовий товар – це печиво, бутерброди, чай. Ну, близько виходить цієї їжі, близько 2 тонн в день з'їдається, там разом взяти, якщо брати печиво. For people who work in the kitchen, the day starts from the early morning, I don't know, sometimes from 8 until sometimes really late evening, like midnight. We are not sure as a country where we are moving. The European path was vague at the time, and the foreign policy of our people in charge, in power, was not predicted. Змінити владу, яка є на даний момент. Навіть не, ну, можливо, навіть не саму владу, а те, як вона поводиться з людьми, як вона себе ставить до людей. Я хотів би змінити відношення нашого уряду, нашої влади до нас, як до українців, до розуміння того, що ми є все-таки люди і що ми маємо владу, що ми в демократичній країні. Повідомо, я ще чую, як зобов'язаний перед своїми дітьми, що я мушу тут бути, що я мушу то зробити, що опроч мене ніхто цього не зробить. Ніх для моїх дітей ніч не зробив, що я ні цього не зробив. Запанує мій браття у своїй сторонці, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми брати. Люди перестали боятися. Люди, як вам сказати, зламали страх в собі. Цей Майдан не за когось, а тут стоїть кожен сам за себе. Люди, то вже ніц не боє. То вже нема кого настрашити чимось, бо настрашені стаємо тим, що маємо таку владу. То вже страшнішого не може бути ніц. Вони там 3 чоловіка купили то піаніно за 500 гривень, вночі просто там його намалювали там в жовте і небесні фарби, і там унієвропейські ці гвязди, так, принесли, грали, ну така шведна та історія, і піаніно зараз вже живе своїм життям на вулиці, на ньому грає хто хоче, і то вже такий символ.
Cały czas jakieś czynią się przeszkody, żeby tu coś nie dojechało, żeby produkty nie dojechały, drewno nie dojechały. To jest taka nasza władza, że oni ludzi nie mają za ludzi. It's our life, our future. After so many things happening, we just cannot go home.